Волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» отримали ексклюзивне візуальне підтвердження інформації щодо першої офіційної фіксації російської радіолокаційної станції «Каста-2Є1» на окупованій частині українського Донбасу. Нагадуємо, що цю російську станцію вперше виявили спостерігачі ОБСЄ за допомогою міні-безпілотника. Текстова інформація про це була оприлюднена у звіті місії від 17 лютого 2021 року. У цьому звіті також було вказано, що «Каста-2Є1» була помічена 15 лютого 2021 року на полігоні поблизу населеного пункту Бугаївка Луганської області. Це в 37 кілометрах на південний захід від Луганська, за 30 кілометрів від лінії зіткнення на Донбасі. На фото видно, що російські військовослужбовці, які обслуговують цю станцію на Донбасі, побачивши міні-безпілотник ОБСЄ, поспіхом намагаються замаскувати техніку, накривши її брезентом або плівкою з синьо-жовтими кольорами державного прапора України. Ймовірно, що таким чином вони розраховували вести спостерігачів в оману та приховати російську приналежність радіолокаційної станції «Каста-2Є1». Кумедно, що про всяк випадок на позиціях російських окупаційних військ на Донбасі не вистачає звичайних маскувальних сіток. Проте є матеріали для раптової українізації. Хоча, можливо, це була хитра ініціатива якогось окремого командира. На фото також можна помітити стенди з інформацією біля техніки та пожежні щити, що видає кадрову військову організацію та підходи тилового забезпечення. Волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», спираючись на початкові дані цього знімку, змогли також зробити геолокаційну прив'язку до місцевості та визначити точні координати місця фіксації російської радіолокаційної станції. Цікаво, що на супутникових знімках за 18 рік в цьому ж місці видно, як зберігались діжки з соляркою, а також поряд зберігалась невизначена військова техніка, накрита маскувальною сіткою. Окремої уваги заслуговує факт, що російська мобільна радіолокаційна станція дециметрового діапазону «Каста-2Є1» призначена саме для виявлення повітряних об'єктів, у тому числі тих, які літають на надмалих висотах. Враховуючи, що українська авіація не використовується в зоні проведення ООС, то станцію розгорнули саме для полювання за безпілотниками. В жовтні 2020 року міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» на основі розвідувальних даних звертала увагу на ознаки підготовки до ескалації на Донбасі та вказувала, що Російська Федерація, ймовірно, готується до застосування ударних безпілотників «Байрактар». Не виключено, що поява на окупованій території російських систем «Каста-2Є1» є спробою врахувати сучасний досвід застосування ударних безпілотників турецького виробництва в ході бойових дій між Азербайджаном та Вірменією. Кілька слів про технічні особливості «Каста-2Є1». До складу станції входять такі транспортні одиниці. Машина з антенно-мачтовим пристроєм на базі шасі КАМАЗа та машина з апаратурою і додатковим обладнанням разом з дизель-агрегатом на одновісному причепі. Особовий склад для обслуговування станції – 6 військовослужбовців. Радіус виявлення цілей – від 5 до 150 кілометрів, по висоті – до 6 кілометрів. У режимі безперервної роботи станція може працювати 20 діб. Виробництво радіолокаційних станцій «Каста-2Є1» проводилось серійно з 1989 по 2003 рік на потужностях Муромського заводу радіовимірювальних приладів у Російській Федерації. В Україну як до, так і після розпаду СРСР такі системи не постачались. Тому фіксація цієї техніки на Донбасі є неспростовним доказом агресії Російської Федерації проти України. Нагадаємо, що в базі даних «Інформнапалм» зібрані факти щодо понад 50 типів російського озброєння і техніки, яка не могла б стати трофеєм і таємно постачалась на Донбас з Російської Федерації. Таким чином, маємо черговий факт, що Росія повністю контролює, фінансує та керує бойовими діями на сході України.